любимая женщина по заслугам. Глянула на заслугам, подумала бородатого. А як вам наша квіточка? Райська пташка. Це щось фантастика. Ми вирішили, що ця квітка із всіх, які ми бачили, пасує Анатолію Івановичу найбільше. Ви любите таке щось таке. Ми казали, ми старалися. Воздамо. Але я вже є. Ти йому зразу кажи, що голову віценосного журавля. Так. Якраз таке щось є.